Всім привіт! Сьогодні готую такий салат на зиму «Сніданок туриста». Я його назвала «Сніданок студента», тому що в мене вже з'явився студент, якому потрібно щось давати. От я вирішила приготувати. Так, потрібно нам для цього помідори, рис, цибуля, перець, морква, а також приправа, сіль, цукор, уксус. От, і в процесі приготування я буду вам говорити, що скільки, і ще під відео залишу обов'язково всі пропорції. Так, спочатку ми займемося рисом. Рис у мене тут 400 грам, 2 стакани по 200. Я його зараз гарненько промию декілька разів і поставлю на плиту, закип'ятю і виключу, щоб він трошки запарився. Що поки ми будемо готувати інше, тобто помідори, таку якби підливу, я б сказала, то рис наш і запариться. Тому я зараз мию і ставлю на плиту його кип'ятитись. Так, рис я промила 3 рази у холодній воді, залила води, на 2,5 рази більше. От, бачите, майже більше 2/3 каструлі. Я ставлю на вогонь, тільки закипить, і я зразу виключаю, і щоб він запарився, накрию кришкою. Рис у мене довгий, але можна і не довгий, круглий, який у вас є. У мене був такий, тому я такий. Це поставила я уже рис. Тепер займемося помідорами. Помідори спочатку треба переблендерити або перекрутити через м'ясорубку. Мені проще переблендерити, тому я зараз заряджаю свій блендер і переблендерю. У мене 2 кілограми помідорів, я їх вже порізала, почистила, порізала, які мені там не сподобалися, вирізала. Ну, все зробила. І зараз роблю з нього пюре. Із цими кісточками, зернинками все залишається і шкурками. Тепер я ріжу цибулю кубиками, півкіла, і вкидаю у пюре помідорів, і получається, бачите, яка цибуля, буду вирізати. І буду кидати, щоб трошки вона протушкувалася, хвилин 10. Туди також укину я і моркву. У морква в мене вже заморожена, потерта на велику терку. От, також укину і хай хвилин 10 протушкуються овочі. Аж потім я вже буду додавати перець. Тому зараз я займаюся цибулею і ріжу цибулю такими кубиками. Рис у мене вже запарився, закипів, і я вже його накрила. Зараз ще рушничком накрию, щоб гарно пропарився. Так, укинула я цибулю в пюре, зараз укину моркву. Нагадую, вона в мене вже заморожена і потерта. Якщо ні, чистите, терте на велику терку і кидаєте. І десь протушуєте хвилин 10. Так, а я продовжую різати перець, соломкою нарізаю і буду пізніше його класти.
вже висипала перець, привсипала у більшу каструлю, яка була у мене. Тому заздалегідь думайте, що потрібно, ой, як запарило, потрібна більша посудина. Так як я буду ще сипати сюди рис, тому потрібно більше. Так, зараз я добавлю сюди 4 столові ложки цукру, 1 столову ложку солі, приправи і олії. І олію добавлю десь 1 стакан, 200 мл. Все добавлю і буду тушкувати ці овочі десь хвилин 30. До речі, чесничок також кидаю разом із перцем. Тут у мене 3 великих зубчика, 3 великих зубчика чесничку. Я порізала його і зараз кину, що він також тушкувався. Так, протушкувалася в мене 20 хвилин овочі. Я додала рис запарений. І зараз ще протушкується 10 хвилин і буду закатувати. До речі, ще додавала 100 грам уксусу, оцету. Тому зараз 10 хвилин протушкується і я вже буду розкладати по сухих чистих баночках і закатувати. Так, все, закатала я, дівчатка. Получилося 8 півлітрових баночок. Не укутую я. Просто залишаю, щоб вони вистигли. Всім смачного і всім па-па-па-па!